області, починаючи з 13-14 і зараз рік, відбувається стабілізація і збільшення кількості дитячого населення. Що стосується статусних дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то у нас до 12-го року йшло збільшення, причому на початку там 2007-2008 рік йшло колосальне таке зростання кількості дітей-сиріт. 2012-2014 рік ми фіксуємо теж стабілізацію і незначне зменшення кількості статусних дітей. На жаль, за підсумками 8 місяців ми вже зараз констатуємо, що у нас 2365 дітей, і, як бачите, це більше статусних дітей, тобто дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, ніж це було на початок року. І тенденція така, що, скоріше за все, що за підсумками 2015 року у нас все-таки буде, на жаль, після 2 років, навіть більше, знову ж таки, зростання кількості статусних дітей. Набуло статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, за 8 місяців, оскільки місяць ще не завершений, 270 дітей. І знову ж таки, якщо ви подивитеся на слайд, то бачите, що останні роки у нас відбувалося зменшення, але 2014 рік уже нам вискочило кількість дітей, яким ми надали статус. І знову ж таки, коли ми аналізуємо 8 місяців 270 дітей, то складається так ситуація, що знову ж таки у нас не буде менше надано статусу дітей, ніж у минулому році. Із загальної кількості дітей, як я вже говорила, 2365, у нас підлягає усиновленню 648 дітей. Отже, це 27%. Я хочу сказати, що кількість дітей, які підлягають усиновленню, у нашій області зменшується. Тобто, якщо кількість дітей статусних зростає, то кількість дітей, які можуть бути усиновлені, вони зменшуються. Їх кількість зменшується. 648 дітей у нас всього підлягають усиновлення. І от коли люди звертаються, що хочуть усиновити дитину, то, як правило, хочуть усиновити маленьку. От в регіональному банку зараз є така кількість дітей і такої вікової категорії. Ви бачите, що в банку даних до 3 років всього одна дитина. Дітей до 6 років – 21 дитина, і діти від 6 до 18 років – це 626 дітей, які підлягають усиновленню. Ну, звичайно, що якщо говорити про пари, які хочуть усиновити, то картина буде дзеркально протилежна. Так, у нас на сьогоднішній день 61 пара, яка хоче усиновити дитину, і 54 пар хочуть якраз усиновити дитину до 5 років. Тобто, бачите, да, що це абсолютно з точністю наоборот. Якщо говорити реально, як відбувається процедура усиновлення, то 54 пари – це фактично 80% пар, які хочуть усиновити дитину малого віку, до 5 років. Реально ж це відбувається, що все-таки 70% усиновляють дітей такого віку, якого вони і передбачали, і планували. Натомість трошки збільшується кількість, десь на порядку 20% збільшується кількість подружніх пар, які потім все ж таки усиновляють старших дітей.